Майже вдома лідери кримських татар Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз уже завтра вилітають з Анкари до Києва. Ночували після звільнення в турецькій лікарні, бо тамтешні медики наполягали на огляді. Вранці поспілкувалися з журналістами. Обидва кажуть, зараз почуваються добре. Розповідають, за кілька днів до звільнення до них приїздили з Москви. Ко мне приходили два сотрудника ФСБ из Москвы и предлагали написать прошение на имя Путина о помиловании. Ну, я категорически отказался. Когда меня рано утром прямо с СИЗО забирали в спецмашине, я готовился к разному развитию событий. Но я надеялся, что... предполагав, що це буде в Київ. Гарною новиною звільнення Чийгоза та Умерова назвали представники ЄС, а телефоном незаконно ув'язнених встиг привітати президент Петро Порошенко. Він заявив, що вдячний очільникові Туреччини Реджепу Ердогану, який допоміг визволити бранців. Кілька тижнів тому з робочим візитом той відвідав Україну. Ми тоді не могли... оприлюднювати цю домовленість, але я проінформував і Мустафу Агу, і наших партнерів про те, що ми найближчими днями цього чекаємо. І, на щастя, це відбулося. Тим часом Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз мають намір повернутися до Криму. Щойно з'явиться така можливість. Я думаю, що і в цей раз теж кілька зустріч проведу, кілька днів проведу в Києві і уїду додому в Крим. Мене ніхто не предупреждав про те, що я лишен можливості в'їжджати в Крим. Нагадаю, у вересні російські суди в окупованому Криму звинуватили Ахтема Чийгоза за нібито організацію заворушень біля будівлі Верховної Ради Криму та засудили його на 8 років. Ільмі Умерову дали 2 роки за ґратами за громадську діяльність.